цьому проєкті, так як у нас були обмеження по локаціям, да, ми розпочали з фотостудії. В нас є знайомі фотографи, які нам в цьому допомагали. Це нас завело, як то кажучи. Да? І після цього, коли ми вже їхали кудись в подорож, а під час війни ми подорожували саме по Україні, бо дуже багато не знаємо наших краєвидів, да? Бо вони дуже такі різноманітні і мають бути розпізнані кожним українцем, мені здається. Це було на першій зйомці в студії у Славіка Білоуса. Знаєте, спочатку ми зробили те, що робили, а потім десь уже під кінець всі якось так зрозуміли, що їм класно. Їм дуже класно. Чому? Я не знаю. Може, це була така спілкування, група підібралася, люди підібралися, як то кажуть, всі свої. Українці, певно, найфотогенічніша нація у світі. Нас любили фотографувати відтоді, як у світі з'явилось фото. І особливо угорські та чеські фотомитці, як пишуть дослідники, колекціонери та шанувальники українського ретрофото. За унікальними ретросвітлинами, як потужним джерелом, ми можемо пізнавати рідний народ, якими були, а як вдягалися, як жили. На ці та багато інших питань нам дають відповіді ретросвітлини давньої України. Вони збурюють емоції сучасних фотомитців, які в захваті від гармонії та смаку наших прав починають творити самі. Відлуння автентичності в кожному кадрі. Проєкт криворізьких фотомитців про справжнє в кожному українцеві. А це авторки неймовірних світлин у стилі ретро відшукали в старовинних українських сорочках, які взяли зі скринь Криворізького краєзнавчого музею. Ідея фотопроєкту належить Ірині Сукіасян. Ми декілька вишиванок брали з собою в подорож. І при нагоді, якщо була якась така цікава місцина, було бажання, да, зробити якісь кадри. Ми одягали ці вишиванки, робили кадри. Вишиті вдяганки об'їхали з фотомисткинями пів України і, зрештою, потрапили в кадр саме там, де небо сходиться з землею, на вершинах Карпатських гір. Гора Апецька. Апецька має кілька вершин. У плані вид зверху гора дещо скидається на велетенську літеру Х. Назва походить від румунської мови і означає водяна. Названа вона так недаремно, адже на її схилах є чимало джерел, які дають початок потічкам. Там дуже красивезні гори. І в нас була така можливість попасти на саме на гору, наверх туди, так? Ми були на горі Апіцька, там 1500 метрів над рівнем моря. Чому б туди не взяти вишиванки? Там такі чудові тумани, да? Коли туча прямо над тобою проходить, там такі краєвиди красиві, я не знаю, просто дух захвачує. Ну, прям хотілося. Було дуже холодно, але хотілося одягнути вишиванку і сфотографуватися саме на цих краєвидах. Мені більше всього сподобалось, звісно, в Карпатах. Там була сама гарна природа, причому я ніколи не їздила в Карпати, так. Тому це були такі і відчуття, і мені сподобався вайб цього місця. Ось, також як ми туди добирались, такий екстримчик був, тому, типу, більше всього, що мені сподобався, це Карпати. Співавторки проєкту діляться, що фото робили передусім для себе, для своєї насолоди та споглядання. Чимало світлин фотомисткинями проєкту було зроблено на криворізьких Модрівських скелях та у залах театру імені Шевченка. Про це ми розповідали більше в минулому випуску. Ви знаєте, мабуть, не скільки місця роблять кадр, а скільки, наскільки ти налаштований, наскільки ти... Гориш цією ідеєю, мені здається. Ну, місце допомагає, звісно. Але наскільки ти хочеш це, тобто бажання.
Ми вибрали те, що подобається нам, те, що ми хотіли показати. Не те, що правильно, як то кажуть, да, що там композиція правильна, ще щось, а те, як ми відчували це. Ну і це, мені здається, найправильніше. Те, що ми відчували, ми хотіли донести людям, і багато людей відгукнулося, що це дійсно щось таке неймовірне. Помилки є, ми їх зауважуємо, але пишаємось тим, що можемо робити те, що ми хочемо. Ну і, в принципі, на вірному шляху. В першу чергу, це важливо для мене і для моєї сім'ї, тому що я виховую дітей своїх, і вони з мене беруть приклад. Якщо з мене ще хтось бере приклад інший, то взагалі це дуже круто, мені здається. Під час одної подорожі в Рівному ми побачили, що Вєра дуже схожа на Лесю Українку. І вирішили це використати. Знайшла роботу Івана Труша, Леся Українка. Дуже було незвично. Коли ти не просто бачиш схожість, а коли ця схожість тобі, вона, тобто, знаєте, як люди на одній хвилі, але то були раніше люди, а це зараз. І здається, що така, знаєте, час, він плине, і він звідти приходить до нас. Це така тема, мені здається, сучасна. Вона не лише важлива, а вона сучасна. Коли ти такий місточок робиш між нами сьогоденні і між тими нашими, ну, може, навіть кумірами, які були тоді. І ми, здається, ми такі ж самі, як вони, а вони такі, як ми. Мені сказали, що дуже схожа на Лесю Українку. І, ну, дійсно, якщо порівнювати, якщо копатися в цьому глибше, ну, якісь риси у мене таки схожі на неї, розумієте? І мені це дуже приємно. Це дуже видатна людина, мені здається, що вона приклад для наших жінок. Не маємо її забути, розумієте? Маємо прислухатися до її творів. Про стиль і смаки Лесі Українки останнім часом друкують усі інтернет-версії модних журналів. На ту пору моду диктувала Франція, тому навіть найкращі місцеві ательє рекламувалися як останні новинки з Парижа. Українки з заможніх родин дотримувалися світових трендів в одязі завдяки модним журналам. Топове вбрання Лесі, простий і вишуканий ансамбль світлої блузи й темної спідниці, має однаково доречний вигляд і на світлинах 19 століття, і сьогодні. А Леся Українка, як пишуть дослідники, одягалася на європейський лад лаконічно. Мені здається, що цвіт папороті, якби він був, то був би до вас подібний. Леся Українка, 26 грудня 1900 року. На одній хвилі із 19 століттям. Такий вайб діляться фотомисткині, був у них під час зйомок світлин із образом Лесі. Вдавшись до фотопроєкції, дівчата за допомогою кнопки рек на фотику творили нові світлини у стилі ретро. Не поезією єдиною, саме стиль всесвітньо відомої письменниці став зачіпкою та поштовхом до фотоідей. За словами дослідників, Леся Українка була сама собі кутюр'є і шила одяг собі сама. Але завжди, зважаючи на останні тенденції тодішньої моди, вона майже відмовилась від суконь, але носила довгі спідниці і сорочки, що було значно практичніше. Багато у її гардеробі було і різноманітних аксесуарів – сумочок, рукавичок, капелюшків, хусточок і шарфиків. До того ж, моду на вишиванки і на українську мову в побуті серед української еліти того часу започаткували саме косачі з легкої руки матері Лесі Українки – Олени Пчілки. Є багато фото письменниці у вишиванці. Більшість з них зроблені у великі свята. Вони часто постановочні, але є і такі світлини, які відображають звичайний побут письменниці. Власним прикладом ця шляхетна родина доводила, що український народний одяг і українська мова поза соціальним статусом. Згодом ці традиції підхопили й інші поважні родини.
Це дуже було незвично. Коли ти не просто бачиш схожість, а коли ця схожість тобі, вона, тобто, знаєте, як люди на одній волні, але на одній хвилі. Але то були раніше люди, а це зараз. І здається, що така, знаєте, час, він плине, і він звідти приходить до нас. Леся зі своєю сестрою Аріадною Драгомановою, це її двоюрідна сестра, і я така собі, так, я буду Драгомановою. От, і з'явилася ще одна фотографія. От, ви знаєте, це, здається, було те, що таке відкриття. І якщо у нас хвати сили, то я б хотіла продовжити саме в цьому направленні. Ну, може, це вже, звісно, буде не Леся, може, буде Ольга Кабелянська. Над цим думаємо. Це дуже непроста робота, коли ти відтворюєш саме одяг, і ви розумієте, що це дорога робота. Тому і якщо цей проєкт далі буде, треба буде думати, як його з точки зору матеріальної зробити. Ми брали те, що у нас є. Так, зробили. Але це перший крок, який дає поштовх для майбутніх роздумів і приготування. З часом? А час покаже, бо ти нічого не плануєш. Життя воно вже запланувало за тебе, і тобі лише підкидає ідеї, а ти хочеш чи не хочеш, користуєшся чи не користуєшся, проходиш далі. Тобто не треба проходити далі, треба користуватися те, що підкидає життя. Класно, можна так сказати. Тобто я отримала якісь емоції ось різні з проєкту, також подорожувала ось, що теж дуже прикольно. Ну і, звісно, позувала. Ось. Ну, в принципі, проєкт мені сподобався. Мені було, в принципі, весело з Іриною та Вірою. Ось тому мені проєкт зайшов. І хоча проєкт «Відлуння автентичності» фотомитці робили для себе, емоційними світлинами, неймовірною енергетикою криворізьких місцин та яскравими образами, вони охоче поділилися зі споглядачами і у фотовиставці «Відлуння автентичності» у бібліотеці для дорослих на проспекті Поштовому. Нині українське фотомистецтво пише, як і Україна, свою історію з сучасними фішками – проєкцією, фотошопом, сучасними героями, які прагнуть підкреслити українське коріння та продемонструвати його світові. Проєкт «Відлуння автентичності» стало рефлексією на сьогодення, бо війна змусила задуматись знову, хто ми, які ми, яке наше коріння. Що дає людині бачення краси українських традицій та їх прийняття? І, звісно ж, одвічне питання – як зробити людину щасливою.